та його жертва. Хто цькує і хто стає жертвою цькування? Про це будемо говорити сьогодні у темі дня. Ми з перекладачкою на жестову мову Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. Вітаю! Ви, шановні телеглядачі, можете долучатися до нашої розмови у мережі Facebook або ставити свої запитання телефоном. Нагадую, що тему дня можна слухати і на українському радіо «Поділля Центр». У студії з нами Інна Ящук, декан факультету початкової освіти та філології, професорка. Вітаю, пані Інно. І Жанна Страшнюк, завідувачка обласного навчально-методичного центру психологічної служби. Вітаю вас, пані Жанно. Дякую. Отже, булінг. Слово іншомовного походження. Раніше якось його мало чули і, напевно, мало знали. Українською це явище називають цькуванням, більш зрозумілим таким словом. Що це таке насправді? Що це? Яке це явище? Які різновиди булінгу є, пані Інно? Скажіть, будь ласка. Дякую вам за запрошення до цієї надважливої теми. І хочу сказати, що дійсно з прийняттям закону про цькування, його так скорочено називають, але це закон називається про деякі законодавчі акти протидії булінгу, а в дужках цькування. Так? Хочу зазначити, що у цьому законодавчому акті чітко зазначено, що таке цькування, що це неодноразово, тобто системне цькування відносно певної людини або групи людей. Хочу сказати, що відповідно до різновидів булінгу, а насправді термін іншомовного походження, але за дослідженнями українських психологів різних діагностичних груп, цей термін абсолютно не новий у контексті проблеми самої. То він є різних видів. Це і психологічні, це і матеріальні, економічні цькування, це і кіберцькування. Тобто в основі того, що лежить у цьому впливі, неадекватному, антиморальному впливі на людину, відповідно до того, і розділяють такі види булінгу. Угу. Пані Жанно, скажіть, можливо, є така статистика, скільки дітей приблизно піддаються от такому цькуванню, булінгу на Хмельниччині чи загалом, можливо? Ну, якщо взяти в рамках України, то взагалі за різними статистичними даними різних науковців, йде мова про те, що кожна третя дитина так чи інакше зазнавала цькування в шкільному середовищі, в освітньому середовищі. І за статистичними даними говорять, що 10% цих дітей зазнавали цькування стосовно себе регулярно, тобто не рідше разу в тиждень. 56% частково піддавалися знущенню зі сторони однокласників. І 26% батьків вважають, що їхні діти стали жертвами ось такого цькування. Тобто ви бачите, що градація, різниця досить таки велика. Коли ми проводили моніторингове дослідження в рамках нашої Хмельницької області, це дослідження називалося «Молодь і протиправна поведінка», то ми зіткнулися з тим, що дуже багато і дорослих, тому що через це моніторингове дослідження прийшли педагоги, батьки і старшокласники, учасники освітнього процесу. Так, і ми побачили ось таку проблему, те, що дорослі і діти дуже часто не ідентифікують ознаки булінгу у власній поведінці. Тобто це є великою проблемою, не ідентифікуючи це власній поведінці, звичайно, що вони будуть діяти так стосовно інших людей. Тому в цьому році ми проводимо повторне ось таке дослідження. Знову ж таки, побачимо, чи сталися в нас зміни на краще і як планувати свою роботу в даному напрямку далі. Пані, ну, питання до вас. Чи можна вважати таке прояви булінгу, цькування якоюсь проблемою окремої людини, можливо, її якийсь психологічний статус провокує таке відношення до неї? Дякую. Щойно пані Жанна говорила про дослідження, яке вони проводили, але я хочу зазначити тут ще одну річ, дуже серйозно, що 80% школярів, як підтверджують загальноукраїнські дослідження, вони є свідками булінгу.
І отут я би хотіла теж загострити увагу всіх глядачів і слухачів на тому, що зло породжує зло. Добро породжує добро. І якщо сьогодні дитина в будь-якому віці, чи молодший дошкільний вік, чи рівень початкової школи, чи середньої школи, якщо ця дитина спостерігає над тим, як чиниться булінг по відношенню до іншої людини, немає виключення, що вона не буде робити того самого. Розумієте? Отут треба звернути увагу. Ага, і тоді, я хочу вас запитати, чи є якась різниця у вияві агресії, якщо брати до уваги кількісний склад суб'єкта саме булінгу, тобто того, хто проявляє цю агресію, цей психологічний терор? Я, на превеликий жаль, я таких досліджень і підтверджуючих фактів не зустрічала на сьогодні і не маю права про ці речі сьогодні говорити. Угу. Тоді наступне питання, хто такі булери? Можете ви описати портрет цього психологічного терориста, агресора? Якщо ви дозволите, так. Взагалі, за рольовою структурою виділяють, ви знаєте, булери, або ми ще їх називаємо агресори-переслідувачі, жертва і спостерігачі, про що тільки що говорила пані Інна. Якщо взяти до уваги, хто ж така, або хто такий булер, якими він якостями може володіти і чому він стає саме на цей шлях, то булер, він відчуває сильну потребу якось підпорядковувати собі інших. Це фактично йде такий акт самоствердження. І вони імпульсивні, легко шаленіють, вони є такими заведілами в компанії, і таким чином вони можуть примушувати інших, як рольова така ідентифікація, хочеш бути в моїй когорті, то ти маєш здійснювати ось такі дії, правила, як і я. Тобто правила прийняття в цю групу. Ми не можемо говорити, що це завжди погані діти або з неблагополучних сімей. Це можуть бути і зовні благополучні сім'ї, але де дитина відчуває вседозволеність, і тому він може провокувати своїми діями ось таку агресію у відповідь. Це можуть бути і діти, які потерпають від насилля в своїй родині, і вони не знають інших правил поведінки, як діяти саме таким чином. Вважається нормою. Тому, так, вони вважаються нормою, і для них це є нормальна дія. Вони дуже часто, коли вони ідентифікують, або самоідентифікація відбувається в підлітковому віці, вони досить таки часто провокують дорослих людей на негативне ставлення по відношенню до себе, для того, щоб ще раз підкреслити, що ти мені ніхто, ти для мене не є авторитетом. Авторитетом в даному віці є такі ж самі підлітки, ровесники, і таким чином вони, знову ж таки, лідерські позиції завойовують саме через знущання, цькування. А чи може бути так, що от в конкретному колективі є отакий булер, отакий агресор, і якщо його перевести в інший клас, в іншу школу, він вже не буде таким? Можливий такий варіант? Чи він скрізь буде себе виявляти? Думаю, що це не вирішить питання. Це його вже сутність. Так, так. Не те, що сутність. Ага. Ми не маємо ставити знак оклику навколо цієї людини, яка піддалася або впливу, або навпаки вчинила і в силу якихось певних обставин війшла в ту групу, як розповідала щойно пані Жанна, і здійснила булінг по відношенню до іншої особи чи будь-якої іншої людини, яка не є в шкільному середовищі. Я хочу сказати, що для того сьогодні активно працюють психологічні служби, для того сьогодні ми говоримо в концепції нової школи про педагогіку партнерства, для того ми говоримо про відповідальність усіх сторін в освітньому середовищі. Що значить педагогіка партнерства? Педагогіка партнерства – це основна фундаментальна цінність і форма, і засіб, і метод, який, на основі якого сьогодні почала працювати нова українська школа. В основі педагогіки партнерства лежить перш за все дитиноцентризм, тобто визнання дитини як найвищої цінності, незалежно від її матеріальних статків, походження сім'ї, складу сім'ї, соціальних якихось певних моментів, релігійних тощо.
Це перше. Друге – це активна взаємодія усіх учасників освітнього процесу. Хочу сказати, як і батьків, так і вчителів, так і безпосередньо дитячого середовища. І на сьогодні початкова школа, які перші пішли по концепції працювати нової української школи, вони попали в нові умови, вони потрапили в особливу побудову навчального процесу, в основі якої лежить активна взаємодія. Задля того, щоб ми почули кожну дитину, щоб ми звернули особливу увагу, якщо є якесь певне занепокоєння. І ви знаєте, що ми сьогодні спостерігаємо? Чим активніше сьогодні ведеться співпраця оцих учасників, усіх учасників освітнього процесу, тим рідше зустрічається ситуації цькування або якісь такі негативні прояви поведінки в освітньому середовищі. І думаю, що це правильний вектор розвитку освіти. Яку роль у цьому може відіграти шкільний офіцер поліції? Омбудсмен, так? Ну, я не знаю, як їх назвати. Я їх називаю так, шкільний офіцер поліції. Чи є до них якийсь більший ступінь довіри? Бо, можливо, ну, вчителю не зізнається, можливо, батьків там боїться. Ну, тобто, а це людина в формі. Ви знаєте, хочу сказати, що Василь Олександрович Сухомлинський писав, що якщо вчитель зумів стати близьким другом і показати світло, і з опорою на позитивне вибудувати траєкторію майбутнього розвитку дитини, то питання зла і агресії не може стояти не відносно дитини, не відносно взаємодії вчитель-учень. Тому на сьогодні на вчителя покладається дуже багато надій і сподівань. І сьогодні розроблені цілі нові пакети документів. Це і державний стандарт професії вчителя, де чітко прописані уміння і навички, що стосуються і педагогіки партнерства, і виходу з ситуації конфліктології, вікової педагогіки, психології, і багато-багато інших речей. Тому вперше я би говорила, що таких людей, таких дітей, які можуть або піддатися, або проявити булінг, в першу чергу може побачити вчитель. І я в це вірю. Що стосовно шкільних омбудсменів і шкільних психологів, так, безперечно, це ті люди, які теж стоять на варті створення комфортного середовища і покликані теж зняти отакі, знаєте, не дуже приємні ситуації і розібратися конкретно на місці для того, щоб, як ви говорили, що якщо учень перейде в іншу школу, це чи вирішиться проблему, щоб позбавити тут, в цьому колективі, проблему, навести лад і працювати далі. Запитання до пані Жан. Ми вже тут говорили про булера, про агресора. А хто найчастіше стає жертвою? Тепер поговоримо про жертву, про об'єкт булінгу. Справа в тому, що від того, щоб не стати жертвою, не застрахований ніхто абсолютно. Які можуть бути ознаки або те, що може призвести до того, що дитина стане жертвою? Це фізичні якісь вади. Наприклад, дитина носить окуляри, має порушення рухового апарату або фізично слабша, вона може стати жертвою. Якщо особливості поведінки, діти надто тривожні, імпульсивні, замкнуті, знову ж таки можуть провокувати агресора на насміхання над собою і навіть насильницькі дії. Особливості зовнішності теж відіграють не останню роль. Руде волосся, вушка не такої форми, як би хотілося, ластовиння на носі, тобто теж може бути будь-що може стати так, і відсутність досвіду життя в колективі, так звані домашні діти, приходячи в колектив, вони не знають, як вибудовувати взаємини із своїми ровесниками, теж можуть піддаватися цькуванню. І хотілося б сказати, що іноді можуть ставати жертвами і ті діти, які обдаровані, які гарно навчаються, тому що вони теж є білими воронами у середовищі своїх ровесників. І тобто тут не застрахований ніхто. І як правильно сказала пані Інна, що саме класний керівник, класовод покликаний насамперед працювати на згуртування колективу. Якщо ці випадки будуть пресікатися, якщо не буде допускатися того, що одним можна, а іншим зась, то звичайно, що буде більше толку і не буде виникати у таких конфліктних ситуацій. Або якщо будуть виникати, то вони будуть з легкістю розв'язуватися самим вчителем.
Перш ніж продовжити нашу розмову, пропоную переглянути сюжет нашої колеги Анастасії Олексюк. Конфлікт між учнем 8 класу та вчителькою фізики зав'язався ще з початку навчального року. Коментувати ситуацію з журналістом вчителька відмовилась. Директорка навчального закладу Таміла Соболик каже, хлопець вже перебував на внутрішньому шкільному обліку із проблемами з поведінкою. До мене звернувся вчитель 5 лютого, конкретно до мене, із зверненням безпосереднім і зазначенням фактів і обставин. Дозволяв собі дуже багато, учень запізнювався на урок, дозволив собі раніше вийти на урок. Ті факти, що дозволяє сьогодні молодий підліток, він вживав нецензурні слова, міг включити гучну музику на уроці. Зі слів вчителя. Звернень від батьків, вчителя чи керівника навчального закладу до Нітішинського управління освіти не надходили, розповідає головний спеціаліст Євгенія Мечківська. Каже, згідно з оновленим законодавством, цькування у навчальних закладах контролюється на законодавчому рівні. Якщо такі випадки є, школа сама створює комісію, розглядає денну комісію. Якщо це є виявлено, що це дійсно булінг, звертається до ювенальної поліції. У школі створили комісію по розгляду випадку булінгу. В комісію ми включили безперечно представників психологічної служби, класного керівника, вчителів вищої кваліфікаційної категорії, батьків запрошували, але мама відмовилася. Я, як керівник, керуючись тими важелями, які дані мені, повідомила про випадок в Національну поліцію України міста Нетішин. Звернулася з клопотанням відповідним, щоб розглянули, чи підмають такі місця факти, безперечно, у них правове поле більше. Постанова від ювенальної поліції по справі булінгу до Нетішинського міського суду надійшла вперше, розповідає суддя-спікер Богдан Базарник. Каже, подібних постанов у судді на даний момент немає. Головуюча суддя Гавриленко Оксана Миколаївна, яка є суддя нашого суду, винесла постанову, розглянувши дану справу, відповідно до якої матір особи, відносно якої розглядалося адміністративне правопорушення, відносно якого було складено протокол, було винесено штраф. Даний штраф було накладено в розмірі 850 гривень. Мама школяра коментувала. Ати ситуацію відмовляється. Класний керівник Наталя Козак не на камеру коментує, що проблеми з поведінкою в учня були ще з молодшої школи. Каже, батьки на зауваження школи реагують. Для вирішення проблеми розробили корекційну програму, розповідає практичний психолог у загальноосвітній школі номер 1 Катерина Панкіна. Каже, хлопець на зауваження поки не реагує. Все воно, мабуть, збігається в одну точку, що дитина веде себе так демонстративно. Вона пробує завоювати лідерську якусь позицію, лідерську позицію і таким чином самостверджується. Будемо спілкуватися, будемо працювати, будуть різноманітні заходи проводитися, бесіди, консультації із батьками, з вчителями і з цим учням. От така ситуація. Угу. Ми говорили про те, що учні стосовно своїх однокласників, своїх друзів застосовують такі не зовсім приємні речі, як булінг, а тут стосовно вчителя. І от перше покарання адміністративне було призначено в суді, винесено постанову в Бориспільський суд. Ну там дівчина проти своєї цькувала свою ровесницю, а тут вчительку. І тепер от у мене таке питання, чому так відбувається, от що жертвами стають і вчителі? До речі, вона не перший рік працює, вона, здається, з 2002 року, так, працює та вчителька. Так, якщо вам дякую. Я хочу сказати, шановні друзі, що не можна стверджувати, що цькування в освітньому середовищі, в шкільному середовищі до періоду прийняття закону не було. Просто певний період ми боролись на своєму рівні, на рівні класу, на рівні школи, і про це не говорили голосно. Це перший момент. Другий момент, що передбачено в законі про боротьбу проти булінгу. Усі учасники можуть освітнього процесу, які піддаються булінгу, вони мають право заявити про це. А це і діти дошкільного віку, і школярі, і студенти, і науково-педагогічний склад працівників, і, власне, вчителі.
Ви знаєте, що ми до сьогодні знали чимало таких прикладів випадків, але знову ж таки вчителям не завжди зручно, не завжди комфортно виносити цю тему для обговорення і для такого, знаєте, ще загостреної уваги навколо цієї проблеми. З прийняттям закону в Київській області ми мали кілька прикладів, коли навіть бойкотували роботу Київської міської ради в Оболонському районі. Тепер ми маємо на Хмельниччині, на превеликий... Там побив, здається, батько побив... Так, вчителя фізкультури. Але хочу сказати, що, на превеликий жаль, такі факти не поодинокі. І першим прикладом боротьби з булінгом є розголошення. І коли проводяться акції проти булінгу, то завжди ми говоримо перший принцип боротьби. Булінг боїться розголосу. Тобто ті історії, які сьогодні ви показали, які ми знаємо, їх треба з дітьми сідати аналізувати, школярами, студентами. Про це варто говорити і говорити в контексті відповідальності і в контексті розвитку культури спілкування і як цінності основної. Знаєте, так сталося, що саме в день, коли Нетішинський міський суд виносив постанову стосовно цього випадку, у Хмельницькому 28 лютого пройшла акція «День рожевої сорочки», спрямована на протидію цькування. Подивимося, як це було. Школярка Ельвіра Сафарова прийшла на акцію разом зі своїми однокласниками. Жертвою булінгу дівчина не була, проте має знайомого, над яким знущались у школі. У мене був друг, над ним трошки так прикалувалися, ну, коли вмішалась весь клас, то всі припинили це. Це не круто і не потрібно. А ви взагалі знаєте, що означає слово булінг? Так. А що саме? Вітко сказала. Що за клуб? Яке питання? Булінг. Це насильство. Не можна бути. Так, так. Це є панк. Так, це коли б'ють, об'їжджають, оскорбляють людей. Олег Веремчук прийшов на акцію, бо пригадує, як цькували його однокласників. Так, на жаль, були як знайомі, які дуже пострадали. Аж були змушені були переїхати в іншу школу. Деякі підтримувались, що це погано, а деякі, як наоборот, навіть цькували, бо кажуть, що те, що вони вищі, ніж за них. Ну, це, мені кажуть, неправильно, що діти як страдають через це. На акцію запрошували школярів та учнів закладів професійно-технічної освіти, розповідає організаторка Леся Романюк. Каже, ідея одягати рожевий одяг на підтримку жертв булінгу започаткувалась у Канаді. Одного канадського хлопчика, який прийшов до школи в рожевій сорочці, його зазацькували. Але друзі захотіли підтримати хлопчика, і тому наступного дня вони усі прийшли у рожевому одязі. Ми вбачаємо нагальну і гостру проблему в тому, щоб піднімати питання булінгу у Хмельницькому та у області. Леся Романюк уточнює, акція «День рожевої сорочки» розрахована на молодь. Проте проблема цькування вчителів актуальна і для нашої області. Про таку ж проблему розповідає вчителька Наталія Гудко. Діти багато проявляють свою невихованість. Вони можуть нахамити, вони можуть вживати нецензурну лексику. І батьки, відповідно, теж. Вчитель зараз... Ну, я не знаю, прямо немає того авторитету, який мав раніше. Я думаю, що головне – це кожна людина, яка побувала на цій акції, яка тримала цей прапорець, цю кульку і кричала, що я проти булінгу. Я не думаю, що така людина, вона зможе просто стояти і дивитися, як цькують її однокласника. Ну, от в сюжеті, власне, було б проілюстровано те, що ви сказали, що булінг боїться розголосу, що про це треба говорити. Як ви вважаєте, такі акції, вони допоможуть побороти або хоча б знизити рівень цієї агресії, яка проявляється? Ну, самими акціями, мені здається, що щось змінити дуже буде складно. Тут потрібно комплексно підходити і систематично проводити певну роботу з усіма учасниками освітнього процесу, тому що самі діти це не зрушать. І хочу вам сказати, що за будь-яким конкретним випадком стоїть конкретна дитина або конкретна людина. І тому зараз навіть розглядати будь-яку ситуацію,
ситуації ми повинні пам'ятати, що за цим розголосом дитині далі в цьому колективі жити. І далі спілкуватися зі своїми ровесниками і будувати з ними взаємини. Тому робота обов'язково проводиться не тільки жертвами булінгу, але проводиться і самими булерами, і самими спостерігачами. Як би ви відчували? Розумієте, справа в тому, що дітей і дорослих потрібно навчати правилам толерантного ставлення один до одного. Як вже було сказано, не потрібно заперечувати, що булінг існує, не потрібно його замовчувати, а потрібно вчитися вирішувати. А вирішити ми можемо тільки спільними зусиллями. Тому що виховання йде із сім'ї. Як дитина чує, як відгукується про вчителя, про однокласників, її батьки, вона переноситься в освітнє середовище. Тому, звичайно, що акції акціями, але заходи мають бути спрямовані і на самих здобувачів освіти, і робота з батьками має проводитися велика, тому що чомусь виховання в нас зводиться до того, як дитина чи поїла, чи зробила уроки, але забувається про людські взаємини, про людські стосунки. І будуючи розмову і самі роботу із учнями, потрібно завжди прямувати на позитиві. Тобто обговорення, ось сталася така ситуація, як би ти діяв в цій ситуації? Моделювати ситуації для того, щоб дитина розуміла, що дозволяється, а де є ті межі, які вже переступивши один раз, можна зруйнувати взаємини. Дякую вам за те, що допомогли нам з'ясувати деякі моменти. Ця тема дуже широка. У студії ми спілкувалися з Інною Ящук, деканом факультету початкової освіти та філології, професоркою, і Жанною Страшнюк, завідувачкою обласного навчально-методичного центру психологічної служби. З вами ми зустрінемося вже завтра ввечері. Дякую всім за увагу. На все добре.